Штраф за згадку Меджлісу. Окупаційний мировий суд Сімферополя оштрафував головного редактора газети «Херем» Бекіра Мамута на 4 тисячі рублів. Його звинуватили в зловживанні свободою масової інформації за публікацію доповіді ООН, в якій згадувався Меджліс кримськотатарського народу. На думку Роспотребнадзору, в доповіді Антоніо Гутерреша щодо положення в області прав людини в Криму повинна була бути редакторська примітка, що діяльність Меджлісу заборонена у Росії. Окупанти заборонили представницький орган кримських татар ще у 2016 році. А у 2017-му Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію відновити діяльність Меджлісу. Росія це рішення проігнорувала. За словами юристки Хатиджи Мамут, публікація доповіді посадової особи, повноваження якої визнані у Росії, звільняє редактора та журналіста від відповідальності. Бекір Мамут має намір подавати апеляцію на рішення окупаційного суду. Ми будемо апеллировать, ми отримали штраф. 4 тисячі – це мінімальне по цій нормі, часть 2 статті 13-15. Розуміється, ми будемо обжалувати по всім инстанциям и, скорее всего, дойдем до Европейского суда по правам человека и уже там послушаем, как Российская Федерация рассказывает о том, как она не признает полномочия Генсека ООН. Будет любопытно. Это уже процесс, по большому счету, направлен на то, чтобы бороться с газетами, которые пишут на крымско-татарском языке, пишут правду, а не те заказные материалы, как ряд других. Ну, то есть вначале это по традиции может быть админ протокол, какой-то штраф, потом дальше больше.